В південній і центральній частинах нашої країни оголошено 5-й клас пожежної небезпеки. А тому варто знати, як поводитись на природі, щоб не зашкодити їй. Найближчим часом і в Чернівцях синоптики прогнозують спекотну, бездощову погоду. А відтак, якщо ви вирішите в лісі розпалити багаття, не забудьте його загасити. Адже існує ризик швидкого розповсюдження вогню саме в таку погоду. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій щоліта проводять профілактичні бесіди з чернівчанами, щоб люди знали, як правильно себе поводити в лісах та парках, щоб не спричинити лиха для навколишнього середовища. Ось і цього разу рятувальники розповіли відпочивальникам одного з чернівецьких парків про основні правила пожежної безпеки на природі. Якщо будете відпочивати в лісі, розпалювати багаття, не забудьте його, будь ласка, огородити. Візьмете з собою воду в кінці заяці багаття, будь ласка, не залишайте його без нагляду. Добре. Не дозволяйте, будь ласка, дітям набиратися і самим їм розпалювати. Дякую. Постійно дітям нагадуєте правила пожежної безпеки. А ми запитали у чернівчан, що вони знають про основні правила поведінки на природі. Брати мусор за собою, засипати вогонь, там, якщо цей... Загальне правило – пожежна безпека, санітарно-епідемічні норми мають виконуватись, люди мають за собою забирати сміття. Якщо з дітьми гуляють, правила безпеки, щоб вони ніде не бувають іголки. Ви ж знаєте, все буває, але тут дуже чистий парк. Лісові пожежі небезпечні тим, що вони швидко поширюються на величезну площу, і для їх ліквідації потрібно залучати чимало техніки та особового складу рятувальників. Щоби запобігти лісовим пожежам, місцеві рятувальники постійно проводять профілактичні бесіди. Проте буковинцям слід завжди пам'ятати про правила безпечної поведінки у лісі. Насамперед, коли ви зібралися в ліс, слід пам'ятати про те, що розводити багаття, якщо ви хочете його розвести, потрібно лише в спеціально відведених для цього місцях. Якщо ви все ж таки хочете розвести десь в іншому місці, то слід пам'ятати про те, що ця ділянка повинна бути розчищена, поблизу не повинно бути дерев. Ну, загалом розводити багаття потрібно не менше, ніж в 50 метрах від хвойного лісу. Найважливіше – це те, що потрібно завжди слідкувати за тим, як горить вогонь. І коли ви вже покидаєте місце свого відпочинку, обов'язково потрібно залити багаття або засипати землею і припинати в тому, що ніякого горіння там вже не відбувається. До речі, лісова пожежа розповсюджується зі швидкістю до 4-5 кілометрів на годину. А якщо погода вітряна, то швидкість поширення вогню зростає в декілька разів і може сягати до 35 кілометрів на годину. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький, репортер телеканал «Чернівці».